Мар'яна Латій каже, в день негоди припаркувала своє авто на подвір'ї без побоювань, що на нього впаде дерево чи гілка. Однак побило машину обламками даху, який здійняло з підстанції. Жінка каже, автомобіль застрахований лише на випадок ДТП. Пошкодження від негоди страхова компанія не компенсує. Це сталося 24 лютого в Корабельному районі. Жінка викликала поліцію, прочекала 1,5 години. Патрулі були зайняті на інших викликах, говорить Мар'яна. Зафіксувала все на відео та поїхала в райвідділок. У нас прийняли заяву, описали пошкодження, провели експертизу, засняли всі пошкодження. Наскільки я знаю, це підстанція обленерго. Так, я збираюся подавати позов на відшкодування пошкоджень. Ми наразі спілкуємося з адвокатом. Я маю зібрати всі документи, і потім ми будемо вирішувати, що ми можемо в цій ситуації робити. Керівник інформаційної служби «Миколаївобленерго» Володимир Пронін телефоном сказав, інформація про пошкодження підстанції не надходила. Зараз Мар'яна сісти за кермо може лише через пасажирське сидіння. Немає ручки, бокового дзеркала, розбиті фари, подряпини по всьому авто. Та окрім дахів, 24 лютого стихія валила й дерева. Олександр Сінкєвич каже, в Миколаєві впало 454 дерева, найбільше в Корабельному районі – 182. Багато дерев, які впали, вони не були аварійними або не були некранованими. Це стихійне лихо. Тобто до мене звертаються люди, куди звертатися, якщо їм впала гілка на машину. Цей вітер, цей ураган, який в нас відбувся, шторм, він прийнятий надзвичайною ситуацією локального типу. Як захистити себе в такій ситуації та відшкодувати пошкодження майна, розповідає юрист Дмитро Слободянюк. Якщо дерево впало, автівка не застрахована, слід розуміти, на якій це території сталося і на балансі якої юридичної особи перебуває дана територія і конкретно дане дерево. Тобто, хто повинен слідкувати за благоустроєм даної території, підрізати дерева, слідкувати за їх аварійним станом, чи перебувають вони в такому чи ні. Якщо це з'ясувати неможливо, слід звернутися до виконавчого органу, звернутися спочатку з заявою до нього щодо розгляду цього питання. Якщо в такий спосіб питання вирішити не вдалося, слід звернутися до суду для розгляду цієї справи в судовому порядку. І вже після, якщо суд буде на стороні потерпілої сторони, то слід вже отримати виконавчий лист і звертатися до виконавчої служби безпосередньо до процедури примусового стягнення фактично нанесеної шкоди. Речник патрульної поліції Віталій Душко говорить, наслідки стихійного лиха не оформлюються як ДТП, але рушати з місця пригоди не треба. Алгоритм дії патрульної поліції під час виклику про пошкодження майна, таки патрульні прибувають на місце, оглядають місце події і викликають слідчо-оперативну групу задля встановлення всіх обставин. Слідчі документують цю справу. Слідчо-оперативна група збирає всі матеріали, потім особа, яка постраждала, може подати позов до суду на власника того майна. Загалом вартість ліквідації наслідків негоди, що вирувала 24 лютого, складе понад 15 мільйонів гривень. Зокрема, у Миколаєві зруйновано 76 дахів. Точну суму збитків оприлюднять згодом, говорить міський голова Олександр Сінкєвич. Надалі ці кошти будуть обраховані, будуть зроблені дефектні акти, будуть зроблені кошториси, і ці кошти будуть використовуватися в оперативному режимі без проведення додаткових процедур закупівель. Конкретно будуть проводити УКС, а також технагляд УКСу, правильне використання коштів. Всі дахи в нас візуально, фотографічно зафіксовані. Найбільша проблема, яка може у нас сьогодні виникнути, це дощ, який планується завтра у другій половині дня. І ці дахи, які розкриті, в нас сьогодні стоїть задача номер один – максимально закрити їх гідробар'єрами, аби не затекли мережі і так далі. Тому попередньо це десь 15 мільйонів гривень. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.